Дмитро Шпенов – 34,7%, а Ігор Фартушний – 33%. Це результати парламентських виборів на 37-му окрузі. Проте з ними кандидат від «Слуги народу», який програв, не погодився. Він подав позов до Дніпропетровського окружного адмінсуду. Але на засіданні 26 липня колегія суддів його відхилила. Позивачі в більшість своїх зауважень, які вони в своїй позовній заяві відразили, вони їх знімали, тобто вони погоджували, що дійсно в тих дільницях немає. Майже всі ті порушення, які вони зазначали спочатку в своїй позовній заяві, вони відмовились від них. Тобто, і це вже говорить про те, що наша окружна комісія, тобто вони підтвердили цим, що наша окружна комісія відпрацювала без порушень. Більше того, як зазначалось і в процесі судовому, що жодних скарг до нашої окружної комісії під час проведення голосування або встановлення підсумків голосування не було. Проте з цим Ігор Фартушний, як і з рішенням суду, не погодився і подав апеляцію. Засідання відбулося 30 липня. На нього приїхав сам обурений кандидат у супроводі юристів, адвокат Дмитра Шпенова, а також члени окружкому. Ігор Фартушний вимагав, аби провели перерахунок голосів у 20 виборчих дільницях 37-го округу, на яких він програв. Але колегія суддів і цю скаргу відхилила. Про відмову задоволення позовних вимог та вважаю за необхідне апеляційну скаргу залишити без задоволення, рішення суду залишити без змін, оскільки доводи апеляційної скарги не спростовують висновки суду першої інстанції. На жаль, результати, які зазначені в протоколі, і результати волевиявлення громадян, виборців, особливо 37-го округу, вони не тотожні. Тобто сьогодні громадська думка, сьогодні громадськість, виборці залишились обманутими. І вони дійсно голосували за зміни в нашій державі, а результати, які зазначені, повторюся, в протоколі, вони не відображають ту реальний стан і не відображають результати волевиявлення наших громадян. А от відповідачі у справі продовжували наполягати. Ані вони, ані центр виборчком, ані дільничні комісії суттєвих порушень, які б могли б вплинути на результат голосування, під час виборів не фіксували. Позивач в своїх позовних вимогах, намагаючись їх аргументувати і, на його думку, довести суду, я вбачаюсь, моя особиста думка, вводячи суд в оману, зазначає, що є певні підстави, системні порушення приписів закону України про вибори народних депутатів України, грубе порушення закону України про вибори народних депутатів України під час голосування. Він зазначає в позові, під час транспортування від ДВК до ОВК виборчих бюлетенів, зокрема в спеціальних спецпакетах, хоча жодної конкретної дільниці, прізвища, доказу члена ОВК, про який приймав, не зазначає. Самовисуванець Дмитро Шпенов, який переміг на виборах у 37-му окрузі, з рішенням апеляційного суду погоджується. Міжнародні спостерігачі не зафіксували жодних серйозних порушень під час парламентських виборів і визнали їх такими, що відбулися. Ні одної жалоби, ні одного не було дійства. Зараз вони намагаються просто затягувати процес каким-то образом, намагаючись надавити на ситуацію. Давлять на мене, на членів окружної комісії. Приїжджають на окружну комісію, роблять якісь виїмки документів, отримують якісь ухвали суду. 14 слідчих, які приїхали з Генеральної прокуратури, для якихось совіщательних дій, які зараз відбувають у мене на окрузі. Я, звісно, доволен тим, що законно пройшло рішення і ніяких послідків. Воно не буде давати. Проте на цьому скандал на 37-му окрузі не завершився. Ігор Фартушний написав заяву до поліції. Правоохоронці відкрили кримінальну справу і навіть провели обшуки у будівлі, де засідає 37-ма ОВК. Там слідчі оглянули та вилучили комп'ютери. Відзначу, раніше Ігор Фартушний вже балотувався до Криворізької районної ради від опозиційного блоку. Проте і тоді вибори він програв. Поки що пан Фартушний не каже, чи піде подавати позов до Конституційного суду. Спочатку він мусить порадитися з членами партії «Слуга народу». Олександр Фефілатів, Микита Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.